Друзі, привіт і дякую, що завітали на мій канал. Мене звуть Денис, ми живемо у Сполучених Штатах з 2015 року, і в цьому ролику я розповім про свій власний досвід виграного контракту на ремонт електроніки на одній з американських військових баз в США. Цей ролик для мене особливий по двом причинам. По-перше, це перший контент, що я знімаю з початку повномасштабного вторгнення в Україну. І по-друге, це контент українською мовою, що я роблю перший раз також. То, будь ласка, не пожлобіться на вподобайки, щоб це відео побачило як можна більше зацікавлених у цьому людей. Далі буде багато корисної інформації, так що влаштовуйтесь позручніше і поїхали. Зроблю маленький дисклеймер та скажу, що я усе життя розмовляв російською мовою, і переход на українську мову мені дається трохи важко. Я можу робити якісь помилки, будь ласка, не судіть за це дуже якось жорстко. Я намагаюся і роблю це для вас. То поїхали. Перша частина про мій бізнес. Ми приїхали в США в 2015 році, і було питання, чим займатися. Зірки так сталися в ряд, що ми почали займатися ремонтом електроник. Наприкінці 2015 року ми відкрили свій перший магазин у місті Річмонд, штат Вірджинія. На даний момент у 23-му році у мене є 11 локацій, що працюють під брендом Mr. Fix Self and Computer Repair. З них 5 локацій належать мені, вони працюють як корпоративні локації. Інші 6 локацій, вони працюють по франшизі моєї компанії. У мене досить багато досвіду з відкриттям магазинів з таких звичайних retail shops, як то кажуть, на шопінг-плазах, на молах, outdoor mall, indoor mall. Тобто це торгівельні центри. І цього разу мені стало цікаво, як можна продовжувати працювати напряму з держави. І так, що таке державний контракт і в чому його специфічність? По-перше, це контракт, тобто це домовленість між вами та державою на якусь послугу чи на якусь закупку. У моєму конкретному випадку це контракт, котрий підрозуміває, що ви отримуєте, що я отримав право на відкриття сервісного центру на території військовій базі в штаті Вірджинія. Що таке взагалі військова база і що там відбувається? Давайте трохи розберемося в цьому питанні більше. Тим паче, що це питання дуже важливе і це буде цікаво усім, хто хоче в принципі розуміти, що таке військова база, тим паче, що зараз під час війни в Україні. Військова база – це закрита територія, тобто там йде такий, КПП, контрольний пропускний пункт. І далі ви потрапляєте в невеличке містечко, грубо кажучи. Там є все. Там є окрема пошта, там є окрема домівки, там є окрема автозаправочна станція, там навіть курсує автобус. Але потрапити в це закрите місто можуть не всі, може тільки всі ті люди, у кого є такі спеціальні документи, дозволяючи вам проїзд. На цій базі знаходиться торгівельний центр, так званий мол. У цьому торгівельному центрі все дуже стандартно і все усюди. Тобто ця ділянка відрізняється від звичайного міста тільки тим, що там є додаткова секретність, бо там є багато військових і там є багато військової техніки. Тобто цей мол,
у якому ви можете як просто банально поїсти, так можете і купити собі якісь там речі, чи ви можете і піти в перукарню. Коротше, там дуже багато усіх послуг. Там приблизно десь, може, там від 20 до 25 різних маленьких бізнесів. Це можуть бути карти, це можуть бути магазини, це залежить від молу, це залежить від розміру цієї військової бази. У цьому конкретно контракті, що я виграв, він підрозуміває, що нам дається юніт, точка, яку ми можемо використовувати на протязі 5 років, і ми там можемо ремонтувати електронику, таку як телефони, планшети та комп'ютери. На жаль, ми не можемо там продавати або купувати електронику у клієнтів, але ми можемо також там продавати аксесуари. Тобто ми починаємо з того, що є вендори, тобто усі підприємці, такі як я, такі як ви, вони шукають на свої точки, так звані. Так само і держава, вона шукає на таких підприємців, як ми з вами. Тобто, що хоче отримати держава? По-перше, вона хоче отримати гарні ціни. По-друге, вона хоче отримати гарний сервіс. І по-третє, вона хоче отримати досить різонні сроки, тобто дедлайни. Держава влаштовує конкурс і каже: от слухайте, нам, наприклад, потрібно знайти собі майстерню, щоб цей бізнес обслуговував усіх клієнтів, усіх наших військових, хто живе в цьому маленькому містечку. Наприклад, припустимо, що населення цього містечка 15 тисяч людей. Тобто, не виїжджаючи з бази, ти можеш просто пройтися локально і зробити собі зачистку, або ти можеш відремонтувати телефон, або ти можеш поїсти, або ти можеш зробити все, що тобі потрібно. Якщо ти там живеш, або якщо ти приїхав на навчання, і скільки би ти там не знаходився, це просто банально зручно. Далі, з цим ми розібралися. Що трапилося в нашій ситуації, то як взагалі я дізнався про це? А дізнався про цей контракт я досить просто, як то кажуть, сарафанне радіо. Тобто ці усі речі, вони відкриті, і це все можна знайти і побачити у відкритому доступі. Це все є в інтернеті. Ви переходите, починаєте шукати, є декілька площадок, там, де ви можете ознайомитися та знайти усі контракти. Там потрібно зареєструватися, у вас повинен бути обов'язково бізнес, звичайно, ви там вказуєте усю там інформацію, після цього вам дають доступ бачити, по-перше, усі контракти, і, по-друге, ви можете приймати у них участя. Вибачаюсь. І, коротше, я дізнався про цей контракт, не саме про цей конкретний контракт, я дізнався від свого друга, зв'язався з представником, запитав, що потрібно зробити, вони сказали так і так, що у тимчасового майстра, хто там зараз працює, у нього закінчується його контракт, котрий йому дали на рік. Їм були не досить задоволені, тому замість того, щоб казати, слухай, давай ми ще підпишемо, вони вирішили зробити конкурс. Конкурс – це така штука, де там може подаватися хто завгодно. Тобто це відкрита інформація. І що відбувалося на конкурсі? Є пакет документів, є дедлайни, є вимоги, де чорним по білому прямо так і написано, що це наша воєнна база. Вона знаходиться тут, у штаті Вірджинія, вона знаходиться недалеко від міста Вільямсбург, і ви можете подавати свої аплікейшени, свої форми для того, щоб спробувати виграти цей контракт. Тобто, на що вони дивилися і звертали увагу, коли вони дивилися на всі ці контракти усіх людей, що зверталися. По-перше, це чи вже є історія, чи у людини є досвід. Тобто, які документи я туди відправляв. По-перше, я знайомився з контрактом. Там було написано, що це контракт на 5 років, де ви будете представляти ремонт електроніки. У вас буде одна локація на увесь мол. Тобто ви будете, так скажучи, там монополистами, у вас не буде там конкурентів. І зі свого боку вони попросили вказати відсотки, які ви хотіли б ділити з цією військовою базою від ваших продажів. Тобто я коли заповнював форму, я написав, що я бачу наші продажі на рівні це, звертаючи увагу на нашу історію, на те, як ми працюємо, на наш досвід і на всі такі речі, я кажу, це
Оце документи, що підтверджують наші продажі, оце аналітика нашої компанії, це як ми працюємо. Ми так вважаємо, що ми будемо тут заробляти від 20 до 30 тисяч доларів. Це вал, гроз, на місяць. Я порахував, що це буде 6,5%. Тобто, якщо з цієї суми давати їм 6,5% на рент, то цього буде начебто достатньо. Але цього не було достатньо, і потім я зрозумів, що це досить така низька цифра. Я переробив цей відсоток на 10%. Тобто це перший. Скільки грошей буде отримувати військова база? Другий пакет документів, що я приклав, я розказав і розписав усе про нашу компанію. Тобто я написав, як давно ми були створені, тобто характеристика, біографія, все, усі деталі. Чому з нами можна працювати, чому нам можна довіряти, чому на нас можна поручитися, грубо кажучи. Також я обов'язково написав декілька людей, котрі були, як то називається, referrals. Тобто це і мої бізнес-партнери, і люди, з якими я займаюся бізнесом, і якось у нас є якісь бізнес-відносини. Вказав цих людей, заповнив форму, яка називається W9, де я вказав свій IN number, Employment Identification номер, це номер свого бізнесу. Також я додав туди резюме співробітників, кого я хотів, щоб там працювали, щоб ця військова база також побачила, що люди, котрі будуть там працювати, будуть цим займатися, у них є досвід, у них є якісь вже там сертифікації, вони в цьому розуміються, я їх знаю, ми працюємо, і це такі, як cross-references. Також, виходить. Після цього я вичитав там великий контракт, там десь сторінок на 40, доклав наші продажі, додав презентацію про нашу компанію з фотографіями, з нашим дизайном. Тобто все було зроблено на досить високому рівні. Я витратив на це приблизно десь тиждень. Тобто я по декілька годин кожного дня я займався і там доробляв, тут питав, там редагував, і ось все воно десь збір усіх документів, і мій аплікейшн зайняв десь там приблизно 20-25 годин. До речі, є компанії, їх досить багато, і вони допомагають вигравати та отримувати ці державні гранти, контракт, так скажучи. Але ці компанії беруть досить багато грошей. Наприклад, це може вам коштувати і декілька тисяч доларів для того, щоб зібрати цей пакунок документів самому. У мене таких грошей не було, я знав, що мені потрібно робити, тому я вирішив ризикнути і зробити все сам. Тим паче, що якщо ти контракт державний не виграєш, то ці гроші тобі ніхто не повертає, бо ти платиш за час людей. Тобто тобі підготували такий пакет документів, ти його відправив, отримав відповідь, якщо ти переміг і тебе обрали, є, круто, супер, якщо ні, то вибач, ти витратив гроші, це був гарний досвід. Good experience, як то кажуть, і все, рухаємося далі і пробуєш наступного разу. Тобто, воно якось працює ось так. Наскільки важко отримати цей державний контракт? Насправді досить важко, але тут, як і усюди, вам потрібно набити на цьому руку. Тобто я приймав участь у інших державних контрактах, я ставив ставки на те, щоб робити, наприклад, айпади для якоїсь конкретної школи на протязі 5 років. Також це дуже солоденький контракт, дуже круто виграти щось таке подібне. Але вам потрібно також розраховувати на дуже великий пакунок документів, тобто вам потрібно усе підготувати, і це займе десь 20-30 годин, напевно, якщо ви будете робити самі. Я не знаю, менше, більше, це я, чисто кажучи, кажу про свій експірієнс, то ділюся тим, що було саме в мене. Я ставив такі ставки 3 рази, жодного разу я нічого не вигравав і не зрозуміло. Хтось каже, що вони виставляють такі контракти спеціально просто, щоб для галочки, що ось подивіться, ми виставили, тобто ми все офіційно провели, а потім вони віддають контракти там комусь своєму. Я не знаю. У мене такого досвіду не було, щоб я десь там дізнався, що віддали там комусь, хто, як то кажуть, not qualified. Такого не було. Але ходять такі чутки, що начебто там знайомі є, як воно працює там вже насправді, там who knows, як то кажуть.
Цей контракт конкретний мені прийшов не контракт прийшов, а я дізнався, що є така штука. Тобто, ти можеш перейти на портал, побачити це офіційно. Мені просто про це сказав знайомий, досить гарний знайомий. Один з моїх франчайзів. Він каже: Денисе, є така крута штука. В мене просто фізично не вистачає на це зараз часу. Я хочу сконцентруватися на одній точці, і якщо хочеш, це дуже класна пропозиція, то обов'язково спробуй в цьому свої сили. Я подзвонив спочатку, як то кажуть, I got my foot in the door. Тобто спочатку це було ще до Різдва, і це було ще до Нового року, це було наприкінці попереднього року. Є така штука, як Christmas Ornaments. Це як іграшки на ялинку, але ти їх підписуєш і робиш їх такі, типу, персоналізовані. Вони називаються Personalized Christmas Ornaments. Це така, типу, досить популярна тема, вона існує вже, років 10 точно, а може і 20 в Америці. І я зробив цей карт. У мене залишилося багато інвентаря, таких прикрас на ялинку, котрі в мене просто лежали без діла. І я, вирішив цю штуку взяти і там продати. Таким чином, я спробував, ми попрацювали, ми підписали коротенький контракт там на 1,5 місяця, я відкрив цей карт, ми відпрацювали і дуже там радісно зі збитками закрилися. І я, по суті, все, що я продав, я витратив на зарплатню. Тобто я цей, якщо викинув би інвентар, то воно так би і вийшло, бо усі гроші пішли на зарплатню людини, що там працювала. Але, по суті, це допомогло мені прийти до контракту по ремонту електроніки, бо я себе вже показав, мене вже знали там як людину, як бізнесмена. І після цього мені здається, що начебто це якось суб'єктивно допомогло. Я не знаю. My guess, як то кажуть. Але факт остається фактом, що після того, як я зааплаявся, вони зібрали все докучі та побачили, що є компанія з досить великим досвідом, а це 8 років досвіду керуванням бізнесом електроніки тільки тут, в США. Що людину бачили, людина виходила на роботу, все було добре, ніяких питань не було. І ця військова база, вона себе відчуває більш впевнішою. Тобто, що я маю на увазі, коли я кажу військова база? Усюди за усіма процесами стоять люди. Тобто, це якісь конкретні люди, їх там 1 чи 2, вони відповідають за цей контракт. Їм важливо знайти правильну людину, що після цього вони могли просто отримувати свої гроші, як monthly fees, monthly rent, і їм не потрібно було червоніти перед своїми босами про те, що вони знайшли когось, хто виниклося, що not qualified, як то кажуть, і їм потрібно розривати контракт, одразу знову витрачати час та шукати нових людей. Тобто це дуже-дуже важливий такий пункт, що хочуть побачити і чого хочуть уйти, від чого хочуть ці contract officers, так звані. По часу. Скільки це займало часу? З моменту, коли я відправив усі документи, десь був місяць. Це той період часу, коли вони все розглядають, перевіряють, дивляться. Їм потрібно було перевірити мою компанію, потрібно було перевірити, чи вона ще зареєстрована, чи LLC ще активна, пройтися по всім, повідкривати репорти, почитати мої пропозиції. Багато роботи. Проходить цей місяць, мені пишуть на емейл «Congrats, Dennis, you won. Everything is good». І таким чином, через місяць після того, як я подав ці документи, я дізнаюся, що я виграв цей контракт. Після чого проходить введення в курс справ. Тобто далі ми підписуємо сам контракт, де написано, що я зобов'язаний робити, як цей бізнес-овнер, і що вони мені дають зі свого боку також. Тобто вони мені дають це такий юніт в магазині,
котрий я можу оформити за своїм дизайном. Туди я закупаю усі меблі, ми саджаємо туди людину, ми змінюємо логотипи і банери від прошлої людини, котрої там працювала, і після цього вже ми починаємо далі обслуговувати клієнтів цієї військової бази під нашим брендом. Тобто вони мені кажуть через місяць, що добре. Далі вони мені кажуть, що ми можемо почати працювати з тобою через місяць, тобто місяця буде достатньо для того, щоб previous operator закінчив усі свої справи, і після цього ви можете туди приходити, робити там дизайн, привозити меблі, завозити весь екіп, усі обладнання і відкриватися. Тобто, після того, як я отримав відповідь, у нас був місяць, щоб почати підготовлювати там документи, усі там якісь такі речі. Потім ще це 2 тижні, і ось на момент, коли я знімаю це відео, через 2 тижні нам вже потрібно, щоб усе було готово. Ми туди поставили людину і почали приймати клієнтів. Таким чином ми дійшли до частини, на якому я зараз етапі. А я зараз на етапі того, що потрібно створити для цього. Це, по суті, ми відкриваємо нову точку електроніки, новий філіал, і для цього потрібно от все, що потрібно для існування нового бізнесу. Тобто ти створюєш, потрібен мобільний номер телефону, потрібен телефон, куди будуть приходити дзвінки, потрібно все оновити і створити онлайн, оці соціальні мережі, сторінки для бізнесу, потрібно завантажити фотографії, потрібно завести якісь меблі, зробити дизайн, зробити інвентаризацію, відкрити, звичайно, банківський аккаунт, якщо ви хочете вести цей бізнес з іншого банківського аккаунту. А у цьому є сенс, бо ви таким чином будете трекати ваші гроші окремо. І якщо вам потрібно, то ви можете відкрити нову компанію, наприклад. Але якщо ви відкриваєте нову компанію, про це потрібно повідомити державу заздалегідь, або просто сказати, що дивіться, це моя основна компанія. Ми працюємо з такого-то, такого-то року, і там багато всякої там Downs and Broad Street номер, це як Social Security тільки для бізнесу, там де можна побачити там вашу там credit score, там, грубо кажучи, credit score вашого бізнесу, наскільки він впорається в принципі з боргами і всім таким. І після цього, як у вас є вже ці всі документи, можна вже відкривати бізнес, доробляти там дизайн і відкривати бізнес для клієнтів. У цей конкретний проєкт я вирішив зайти з партнером. Я взяв партнери одного з моїх менеджерів. Я це зробив спеціально стратегічно з розрахунків, що, по-перше, я працював з цією людиною вже раніше, і він досить гарно себе показав. Ми працювали разом десь 6 місяців. По-друге, ця людина живе поруч з цією базою, тобто логістика буде відбуватися дуже-дуже зручно. І по-третє, бо ця людина буде напряму, як то кажуть, зацікавлена в тому, щоб продажі йшли гарно, бо вона стає частковим цим хазяїном цієї локації також. Да? І ми створили разом, там зробили новий банківський аккаунт, і зараз ми там доробляємо там усі деталі, розкидали між собою наші завдання. І таким чином ця людина, котрій я довіряю, він стає моїм партнером, ми працюємо разом. Я знаю, що там людина, яка стоїть на місці, і яку де питань через мотивацію начебто не повинно виникнути, бо бізнес-модель мого бізнесу така, що я знаходжусь, виходить, територіально досить далеко від своїх локацій. Тобто, коли в тебе 11 магазинів, чи навіть 5, чи навіть 3, чи навіть 2, ти не можеш увесь час бути в усіх магазинах. Тобто увесь час їздити з магазина на магазин, з точки на точку, з точки на точку. Я через це проходив, це приводить к вигоранню, витрачається дуже багато часу на це, тому дуже потрібно, щоб були, як то кажуть, accountable people. І таким чином людина розуміє, що вона також причасна к прибутку. Чим більше заробляє бізнес, тим більше буде її частина. Ось якось так. І таким чином я керую над стратегічними планами і розвитками компанії, конкретного магазина. А мій партнер вже локально, по-перше, показує мені картину, що там насправді відбувається, і допомагає мені якось коректувати мої плани. Оце як
у цьому конкретному ділі у нас була зроблена структура. І також дуже важлива порада, що я спочатку не робив, але все приходить з досвідом. Я дуже сильно рекомендую вам завжди підписуйте документи. Тобто все, що домовляється на словах, це дуже добре, але потрібно це закріпити на папері. Що коли, якщо, а скоріш за всього вони виникнуть, коли виникнуть якісь питання, коли комусь щось не дуже почне подобатися, бо ситуації можуть бути різні, а якісь питання можуть виникати, бо одна людина очікувала на щось одне, а інша людина бачила цю ситуацію по-іншому. І спочатку усе обговорили і погляди однакові, а потім виявляється через рік, через 3 роки, через 5 років, що щось забулося, а щось змінилося, і може і продажі не такі гарні, як усі такі окрилені спочатку на це розраховували. То дуже важливо усе прописувати на папері, бо це ваші гроші, це ваш час, це ваша енергія, і потрібно якось себе в цьому трохи так, зробити бекап собі, щоб трохи було спокійніше спати. Бо оці документи, вони займають більше часу і грошей, але це потрібно для того, щоб спокійніше спати. Наприклад, це працює так зі мною, то я кажу просто про свій власний досвід. Таким чином ми підійшли до останнього розділу цього відео, котрий називається «Висновки». На що я б хотів звернути увагу у висновках? По-перше, те, що державні контракти точно мають сенс. І на державних контрактах можна гарно заробляти гроші, бо це стабільно. Якщо ви гарно себе показуєте на етапі, на дистанції 5 років, то дуже з великою вірогідністю з вами захочуть знову переподписати цей контракт, бо нікому не хочеться починати працювати з кимось новим, бо це, як ти не знаєш, чого очікувати від людини. Завжди краще, коли в тебе вже є якісь там стосунки, і краще щось там підредагувати, але не лізти знову в болото і очікувати, хто знає що там. Це перший момент. В цьому точно є сенс. Другий момент то, що це досить важко виграти. І якщо у вас вже був такий досвід, або ви плануєте, то вам потрібно чітко розуміти, хто ваші конкуренти. Да? Тобто потрібно порівняти свою компанію до конкурентів. Хто може бути вашим конкурентом? Да? Який це портрет вашого конкурента? В чому ви можете бути сильніше? Тут дуже важливо, що якщо у вас компанія, яка була створена місяць тому, напевне, шансів у вас не дуже багато. Але якщо у вас компанія, котра була створена 10 років тому, і у вас дуже гарні усі скори, і у вас ще вона там minority, там, наприклад, або female-owned company, або veteran-owned company, це дуже великі такі плюшки, і, до речі, є спеціальні конкурси від держави, куди можуть аплайтися тільки компанії з такими бенефітами, якщо це women-owned, minority-owned або veteran-owned. Тобто, якщо я не один з них, то я просто фізично не можу приймати в цьому конкурсі. Це, до речі, така дуже прикольна і цікава історія, і почитайте про це більше, і чи взагалі може так трапитися, що ви попадаєте на одну з цих категорій. Наприклад, я, як українець, начебто можу подаватися як майноріті, але я це ще не робив, якщо чесно. Наступний етап – це, що вам потрібно дуже гарно підготуватися. Тобто підготовка – це все. Якщо ви не впевнені у своїх силах, якщо ви розумієте, що тут чогось не вистачає, то буде дуже гарною порадою звернутися до спеціаліста і заплатити гроші. Якщо грошей у вас немає, то тоді просто беріть і пробуйте самі. Тобто ви зробите 1, 2, 3, 4 контракти
самі, витратите на це дуже багато часу і сил, але ви зрозумієте і ви просто наб'єте руку. І бо коли ти відкриваєш це спочатку, ти такий, типа, о боже мій, дуже багато всього, і просто типа зриває дах. Реально, тобі потрібно там якісь типа 15 там різних документів, це зібрати тут, звідти багато роботи. Але як це? Воно все з часом так устаканюється, і далі вже все йде трохи легше. Тобто підготовка це третій і дуже важливий етап. Ну і звичайно, наступний етап це дуже важливо, щоб у вас були ті ресурси. Тобто, ви аплаєтеся на цей контракт. Да, наприклад, ви хочете отримати контракт по клінінгу якихось там, скажімо, high school у вашому місті, да, або по клінінгу там DMV. Там все, що завгодно. І вам потрібно просто подивитися там на цю ситуацію і відверто собі сказати, що ви не просто хочете виграти цей контракт, а у вас реально є ресурси, і ви готові зробити чіткий і гарний, і кваліфікаційний сервіс. Тобто ви можете його донести, у вас є усі ресурси. Так, це дуже важливо. Щоб у вас була команда, щоб у вас були suppliers, щоб все було дуже чітко. Ви розуміли, як воно буде працювати, щоб вам не приходилося потім червоніти, бо це все ваш імідж і, звичайно, імідж компанії. Любі друзі, дуже дякую за вашу увагу. Ще раз вибачаюся за якісь помилки, котрі я робив. Ми над цим працюємо. Ставте отаку велику, жирну, червону або білу подобайку. Дуже вам ще раз дякую за те, що мене дивилися. Якщо вам було це цікаво, якщо ви хочете більше якогось подібного контенту, або якщо ви хочете, щоб я знімав якісь свої будні, як я спілкуюся, що я роблю і чим, в принципі, зайняті мої робочі часи. Або якщо вам потрібна банальна якась допомога, ви вже пробували подаватися на державні контракти, або у вас які є запитання, котрі я не покрив в цьому відео, я буду дуже радий вам допомогти. Вся інформація отут, під цим відео, як можна зі мною зв'язатися, то, будь ласка, не соромтеся. І ще раз дякую за вашу увагу. Нехай все буде круто, все получиться і пока-пока.